Компанія «Лукас» – сучасне підприємство, що динамічно розвивається та входить у топ-5 кращих кондитерських підприємств України. Асортимент продукції нараховує понад 100 найменувань. Серед них – вироби з листкового, тіста, круасани, цукерки та торти. Бренд «Шарзан» торговельної марки «Лукас» займає друге місце на ринку в підкатегорії грильяжних цукерок, поступаючи стільки усім відомому лідерові. Оскільки лояльність покупця до брендів, які мають медіа-підтримку, значно вища, торговельна марка «Лукас» вирішила звернутися до Starlight Media за комплексним інтеграційним рішенням. Поставлені виклики – збільшити охоплення та впізнаваність бренду серед споживачів, посилити інтерес до торговельної марки «Шарзан», розширити мережу збуту, підвищити рівень продажів на 10%. Популяризувати ідею енергійного активного життя. Адже головний слоган цукерок «Шарзан» – енергія, драйв та вибух емоцій. Найкращим вирішенням цього завдання стала інтеграційна компанія у трьох топових проєктах телеканалу СТБ – національний відбір на Євробачення, «Холостячка» та «Холостяк». Щоб забезпечити максимальне охоплення цільової аудиторії протягом року, компанія розпочалася у лютому. Разом із національним відбором на Євробачення 2020 на телеканалі СТБ. Драйв, музика, вибух емоцій вирували не лише на сцені, але й у свідомості кожного з 8 мільйонів глядачів, коли вони чули комунікацію бренду «Шарзан». Аби підтримати цю хвилю позитиву, отримай подарунок від спонсору показу торгівельної марки «Лукас». Учасники нацвідбору отримували преміальні подарунки від бренду, а влучна згадка Сергієм Притулою підсилювала емоційний зв'язок між торговельною маркою «Лукас» та найяскравішими моментами. Після успішної інтеграції в музичний проєкт глядачі побачили уже знайомий бренд на прем'єрному проєкті СТБ «Холостячка». Новий формат романтичного шоу завоював любов українського глядача і мав рекордно високий рейтинг. Бренд «Шарзан» був поруч з героями в найчуттєвіші моменти проєкту. Лукас – експерт солодких почуттів. Підтримував та додавав сили учасникам. Інтеграція торговельної марки «Лукас» у «Холостяк» остаточно закріпила позитивний ефект медійної кампанії та презентувала новий «Мега-Шарзан». Результати масштабної інтеграційної кампанії на телеканалі СТБ перевершили всі очікування. За весь час співпраці зі Starlight Media повідомлення бренду в ефірі побачили 21 мільйон глядачів. Загальна кількість переглядів проєктів з інтеграцією торговельної марки «Лукас» на діджитал-платформах сягнула понад 60 мільйонів. Споживачі почали більше впізнавати торговельну марку «Лукас» і, зокрема, «Шарзан» серед інших гравців категорії. На фоні падіння грильяжної категорії продажі «Шарзан» зросли на 28% порівняно із аналогічним періодом 2019 року та ще на 79% у 2021. Люди почали активно цікавитися продуктом та здійснювати цільові покупки. Кількість точок продажу торгівельної марки «Лукас» зросла на 90%. Тривале партнерство зі Starlight Media виявилось настільки ефективним, що торговельна марка «Лукас» вирішила продовжити співпрацю з телеканалом СТБ в наймасштабнішій прем'єрі осені «Україна має талант-2021».